проснется снова. Вставай из радостного оконца, погляди. Сияет мир, скажи ему два слова. Сегодня новую мелодию найди. Пускай звучит мелодия простая, пускай мечта на подвиги зовет. Живи сейчас, заветы принимая, пускай на скорости твой парусник идет. Вдыхай свободу, веру и надежду, ищи добро и вырулишь на старт. Надень любовь и броские одежды, поймай удачу и неудачу на казах. Пускай звучит мелодия. Засталося актовая зала, перший поверх. Нас на пианино давайте. На столе нема места, на пианино. Шукайте книгу «Щастя». Логично. Логично. Правильно. Берите. Может, это? Это. Скажите, коли ласка, чи можна назвать мою книгу книгой счастья, здоровья, да, радости? Сразу книгу брать. Да, надо разу книгу брать. Итак, кто кировал нашими учнями? Кто кировал? Имя Полина. Нам Люся когда-то подарила песню под названием «Веселуха». И поэтому мы поем хотя бы половинку куплетов. Нет, вы все споете? Да. Это было у нее там 7, а мы только 3. Не, там не 7, там Много. намного меньше. Спевайте, кольки ходите. Давай. 3-4. Гей, сокоте, лед народ, де ладуся паровод. Льома для себе послухай, тут співає веселуха. Гей, гей, отца, песня гучно котиться, тут співає веселуха, повірває їздух. Гей, гей, отца, песня гучно котиться, тут співає веселуха, повірває їздух. А теперь скажите, что видите, курила я. Я тоже не курила в 3 классе, 1 раз пробовала. А я курила. Дочушка в этом ведає. Я курила, а потім отримала свою квартиру, зараз закончу, отримала свою квартиру і сказала сама собі, ну все, я зараз накуруся на повницю і захотіла. І кинула одразу. Ну, так. И поэтому у нас для тебя тоже подарок есть. Давай. Есть еще короб пороховниц? Ну, конечно. Хорошо! Не спиняючи годної ходи, життю радуєшся і сумуєш, де ж ти, як тебе зовуть, у якой ти живеш країні, може, дом твой моя Білорусь, і душа твоя служить айчині. Ляці до мене, мой Косю, я так довго тебе шукаю, золотий лісопад замість маю, тільки серця молода й звонка чує пісню подковов твоїх і венчальних бомов гамонку жених. Яким нам дає приклад. І гэтыя веды я взяла для себе і для своєї праці. І хочу ще сказати, я вельми захопляюсь вашими життєвими кольорами. Жаноцкостю, пригожостю, мягкостю, гнуткостю, гостинностью.
Дякую за все. І вам поклон. Працавітым беларусам нельга сумаваць. Запрашаем разам з намі свята адзначаць. На калядах і купальні сонца каравод. На вяселлі і радзінах танчым круглы год. Гей, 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 музыченька грай, нашу родную сторонку в свеце прославляй. Гей, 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 веселі спявай, хай працуе і гуляе беларускі край. Приїхали манчори, і я закохалася у такого зграбненького, пригоженького хлопчика манчора Петю. Які там книжки, які там екзамени. Я чуть що до манчора, ми з ним там говоримо, сміємося, ну часом цілуємося. Я тоді, да, в 8 класі я перший раз поцілувалася. Правда, не з ним, а з однокласником. Таким чином. І однойче батька чув, що я не учу уроки. І він на велосипеді приїхав, до речі, до сестри Валі у їхню хату. І побачив, що подручнички лежать на подвоконнику, а мы с Петем гандюрим, Валя, что такое гандюрим? Размовляем, любовно. Вот. И вот он мне каже, Ну что, дочушка, ти подрихтувалася к екзамену папка, у технікум? папка, я называла батьку папа. Папка, миленький, не подрихтовалась, мне часу не хватило, но у меня ж Петя, манчур. Так треба ж мені. Ну, так, папа, Биться не треба за это. папка, миленький, Ти ведаєш, що загуляла, папочка, миленький, загуляла. бігає по Ой, вулиці, загуляла. де з кимсь. Ой, папочка, миленький, не бей меня, Я тобі доброго валю. Ведаєте, люди, уже півні заспівали, а я нарешті вертається, скільки речі спитаю. Я валю добре. не буду катать, не буду любить, не буду с хлопцами ходить, папочка, не пей, родненький, миленький. Чи ведаєте ви, що уже коров